зрозуміло. Ви сказали, що ті, котрі прийшли іммігрантські групи одна друга, вони мали свій погляд, і вони обидві мали свій погляд асиміляції русинів на свою користь. Вони одні хотіли асимілювати на користь одних, других і іскали прихильників місцевих. Вони набирали місцевих прихильників, багато було тих, котрі до одних або до других прихилялися. Теж мені сказали, що на презентації ви сказали, що в принципі то є натуральне. В принципі, все є натуральне, тому що сама культура це є поняття штучне, те, що чоловік творить. Тобто натуральне все, що є натуральне, але природне є, коли русин в селі говорить по-русинськи, а не природне, коли до русина прийдуть росіянин і українець і будуть з ним 2 роки працювати, то й каже, добре, я вибираю тебе або тебе. Воно менш природне може. Не що зовсім не природне, але ото життя, тої культури, то всюди ходимо з тим. Але в результаті вийшло так к кінцю 30-х років, що домінанта одних і других. Я теж розумію, що ті, котрі русини були, можна сказати, русинофіли, або котрі могли б по-русинськи вчити, вони всі були мадярофіли, і то проблема була на Чехії, Чехословації. То є проблема, то би кожен так поступив, що кожен русин, котрий був русин, він хотів говорити по-мадярськи і, в принципі, хотів бути в мадярську державу. Не казав то вперед, а так, але хотів, бо якщо він став інтелігентом в мадярській державі, то найліпше тому інтелігенту може проявити було в мадярській державі. То є натуральне. В чеській він був одразу декласований. Може трішки порівняти, чуть-чуть можна так порівняти, що, наприклад, емігранти, не корінні русські в Україні, бо є, котрі 200-300 років живуть в Україні, а емігранти русські, котрі прийшли, наприклад, у Львів, коли впав Совєтський Союз, вони оказали, що їхня бесіда не є така, котра всюди йде, в школу вчити, їм все нравить ностальгія. Так само русинам-мадяронам нравилася Австро-Венгрія, Мадярщина. Ідентично, можна сказати. Я то розумію. Але вже середина 30-х років, коли вже розвиток деякий пішов, уже адепти були одного направлення і другого направлення, котрі є натуральні, але тільки в якийсь процент, можна сказати, тут натуральне було. Бо натуральніше було б, коли русини самі вчили по-русинськи, то було б точно 100% натуральне. Вони до того часу займали теж і розуміючому посади, і місця, і навіть в тих радах, хоча русинські ради подеколи ставили таку умову, що ти можеш приходити сюди, якщо ти мігрант, але ти не будеш тут нам головний голос робити, і то було мудро подеколи. Були такі моменти, і в одних, і в других, що вони казали, що емігранти не мусять тут все чинити з тим всім. І от всередині тих уже 30-х років і під кінець вже така кількість адептів була і в одних направленнях, і в других. Хоча друге направлення того русофільства, воно має, мені ніхто не хоче за нос це говорити, але його в Закарпаття посіяв і вклав, і дав таке то Андрій Бачинський. Не Духнович, що там розказують, що придумав з тим. Бачинський сказав, що маєте писати так, як пишуть в Росії, і так заставляв писати, і так заставляв говорити. Я думаю, що русини не розуміли ті грамоти Бачинського, коли то написано є. Я читав, теж. Вони не розуміли. Він создав то направлення, Андрій Бачинський. Це було формування греко-католицької церкви, щось нове. Та, котра була непонятна, яка та православна церква, але то була більш молились, як молились, але то були люди, котрі говорили русинською бесідою тих часів. Такою, як завжди у русинів було, і з мадярським словом, і з тим. І тепер все ж таки та бачинського лінія, котра греко-католицька Мукачівська єпархія тримала, вона теж є натуральніша, чим просто русофільство, котре прийшло при чехословаках. То ті русофіли, котрі такі були. Тобто, якісь та літературна версія, котра була, і ви їх много знаєте, я навіть застав тих, котрі закінчили гімназії в чехословацький період, русинський там Хуську, як вони розмовляли, наша інтелігенція, священники греко-католицькі. Вони мали таку свою бесіду, ви називаєте її правильно, що то є такий свій варіант общоруського язика, літературного з тим. І от тепер опять, я звиняюсь, що так відступлю, потім питання зроблю коротше, що чехи все ж таки ставили, що ви маєте вибирати, русини. І то мені, чи то було іскренне зі сторони чехів, ви маєте вибирати і будете голосувати не ви ті, котрі русини є, і адепти вашої русинської культури і бесіди, ви маєте знайти консенсус з групою адептів-емігрантів. Чи то було чесно по відношенню до російського народу зі сторони чехів? Емігранти, російські емігранти, українські мали адептів, мали вже тисячі. 35-6 рік. І чехи говорили, що русини, котрі хочуть говорити по-русинськи і жити як русини,
маєтеся договорити разом з групами адептів-емігрантів, і хто з вас проголосує більше, той буде мати правду. Чи то було чесне? Чи то було лукаве? Я не знаю, яке ми можемо говорити чесне чи нечесне, бо політика не є вопрос чесності, то є вопрос, як може практично владати і упорядкувати сполучність. Я особисто не люблю спробувати дати оцінки політику до кінця, політики або успішним, або неуспішним. На одному боку ми можемо повісти, що československá politika tu na Podkarpatské Rus nebyl úspěšným v tom rozumení, že lidi volili ještě za partii, jaký byli naproti úřad. Na druhém boku oni vše také zrobili v poriadok v zemi, ne тільки tu Podkarpatська Рус, але ціла держава, яка була досить велика держава в контексті Центральної Європи. І ми знаємо, що коли упав Чеськословенська держава після Мюнхена, фактично дуже багато русини були готові захищати ту республіку. І навіть фурт забувають, але я тут в тій книзі і інші пробую не забувати, що коли були вибори 15 февруара 1939 року, до Сейму Карпатської України, питання було: оголосуєте за Федерацію Чехословаччини, Карпато-Українці, але коли ви будете для нас, українців, оголосити, ви голосуєте в тим самому моменті за тримання Чеськословенська республіка трьох народів – чехів, словаків і українців. Вони не казали, що Лем буде про Карпатську Україну як щось спеціального. Бо вони знали, що люди, чеськословенська політика була досить успішна по 20 років і повні різних проблем. Це нормально. Але люди стали вірні до тієї держави, як вони думали, що то є свою державу. І, як ми добре знаємо, кілька тисяч молодих людей і утекли з Мадярська, потім служив в армії Чеськословенської, воювали за свою державу Чеськословенську. То значить, політика Чеськословенська була повні недоліки, але то нормально. Але взагалом при кінці я би міг повісти, що подстатну мету, ціль, як вони хотіли робити, то значить тримати ту землю як частина Чеськословенську, так тутешнє населення було задоволені з тим.